Микола Анісімов, у нього своя унікальна авторська техніка, і він представляє сьогодні на розсуд глядачів кримські краєвиди, а також краєвиди Кам'янця-Подільського. Антоніна Штогрин працює у живописі, у жанрі портрету, у жанрі натюрморту, квіткові композиції, також подільські пейзажі. Зокрема, сьогодні представлені яскраві насичені квіткові композиції, а також до експозиції увійшла робота із зображенням її доньки.